Тернополянин Григорій Стецько живе на вулиці Коновальця. Розповідає, п'є воду з крана. Щоб її очищувати, на кухні встановив фільтр. Буквально через кожний тиждень-два сам фільтруючий елемент стає повністю темний. Останній раз я фільтр міняв в січні місяці. Навіть ще два місяці повних нема, і він знову стає темний. От якщо зараз взяти у стаканчик води, то набираємо в стакан, то бачимо, яка вона мутна. О, і якщо взяти її понюхати, то чути запах хлору. Якщо такий фільтр для води зламається, це може спричинити аварію і підтоплення, розповідає майстер внутрішньобудинкових мереж Богдан Колінець. Трапляється, з нею тріскають корпуси, колби тріскають. Ну, трапляється дуже часто аварії, тоді люди одне одного затоплюють. Фільтр для води стає коричневим через окись заліза, яке є у воді, розповідає керівник проєкту будівництва станції знезалізнення Павло Данилишин. Вода, якщо її підняти зі свердловин, вона спочатку є кристально чистою, проте потім, після контакту з повітрям, це залізо, яке розчинене в воді, окислюється і випадає в такий бурий осад, що попадає нам в резервуари, потім, відповідно, в труби. І коли йдуть якісь зупинки аварійні ситуації, воно збурює і люди кажуть, що йде ржава вода. Насправді це окись заліза, який просто є в нашій воді. І щоб його позбутися, повністю забрати з води, тому будується та станція знезалізнення. Це макет станції знезалізнення води. Почали її будувати торік. Завершити планують до кінця 2021 року, каже Павло Данилишин. На цьому місці, за його словами, будуть розміщені 7 фільтрів для очищення води. Знезаражувати воду будуть змішаними оксидантами. Завдяки цьому вода майже не матиме хімічного присмаку та запаху, каже Павло Данилишин. Зараз ми відмовляємося від рідкого хлору, а будемо знезаражувати змішаними оксидантами. Це така технологія виробництва гіпохлориду. Тобто цей розчин робиться з звичайної кухонної солі на місці тут. І вже цей розчин, він повністю безпечний. Загальна вартість проєкту майже 9 мільйонів євро, розповідає Павло Данилишин. Це кредит Світового банку. За ці гроші мають збудувати станцію знезалізнення, реконструювати насосну станцію і замінити водопровідні та каналізаційні мережі. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.